якщо там йдуть певні такі суперечки і військові певні дії з Америкою, Іраном, Іраком, то варто було б таку паузу зробити, а далі вже по ситуації. Я думаю, що це небезпечно. Така ситуація зараз. Це страшно. Шкода людей, шкода. Шкода людей і то просто недопустимо. Щоб на другий раз таке щось повторялося. Боронь Боже, щоб таке повторяли. Та, мабуть, не небезпечно, зважаючи на цю трагедію, яка сталася, бо дуже багато падають літаки, тому небезпечно. Я думаю, що небезпечно. Хоча ніколи не літала там, не знаю. Напевно, над такими країнами не дуже безпечно літати. Але літаки – це найбезпечніший транспорт.